Його роботи люди не помічають. Та коли серце дає збій, то життя опиняється під загрозою. Серцево-судинні захворювання на першому місці за смертністю серед українців. У Міжнародний день серця наші журналісти побували на столичному інституті серця, поспілкувалися з його пацієнтами та лікарями. Більше подробиць у сюжеті Владислава Любченка. Рясний піт, кашель, несподівана задишка та слабкість. Ці симптоми Роман відчув торік улітку. Прокинувся зранку від того, що були в мене задишки. Не міг я спати, задихався. Поїхав з дружиною в лікарню. Зробили УЗІ легких. Оказалось, увеличене в мене серце. З обласної больниці мене поскорій привезли сюди, в інститут серця. Фахівці після усіх необхідних обстежень з'ясували – необхідна складна операція. Найважче було, каже дружина Романа, очікувати на неї, адже стан чоловіка був доволі критичний. Коли вийшли на прогулянку, перший ковток оцього повітря, аж каже, я такий щасливий, що я дихаю. Ішемічна хвороба серця – не рідкість у наші дні, розповідає кардіолог Анна Шкандала. Та інфаркт міокарда помолодшив. Якщо раніше в 40-річних він зустрічався вкрай рідко, то зараз такий діагноз у молодої людини фахівців не дивує. За статистикою, чоловіки хворіють частіше. Ми оказуємо не тільки кардіохірургічну допомогу, але і кардіологічну. Через поліклініку, я думаю, кілька тисяч, а може навіть до десятка тисяч доходять. Операції у нас в середньому 2,5 тисячі, це тільки операції на відкритому серці. Найкращий спосіб поберегти своє серце – систематична діагностика. Не слід забувати і про профілактику, впевнена Ірина Сорока. Не куріти, не вживати алкоголь, принаймні зменшити до мінімальної кількості, бути фізично активними і правильно харчуватися. Це ті фактори, на які ми можемо вплинути. Ми поцікавилися у киян, що ж вони знають про хворобу серця і чи прислухаються до порад медиків. Про хворобу серця знає те, що люди навіть мого віку можуть мати інсульт або інфаркт. І тому особливо важливо дотримуватися всіх якихось профілактичних штук. Ми адреналін включаємо для серця. Дивіться, ми смотримо і адреналіном стаємо. Дишимо воздухом. Що ми ще робимо? Гуляємо. Серцево-судинні захворювання – головна причина смертності українців. 64% усіх смертей саме через хворобу серця та судин. Ба більше, за цим показником наша країна залишається одним зі світових лідерів. Тож дбайте про своє серце і будьте здорові. Владислав Любченко, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».